Всім привіт! Я рада вітати вас на каналі Ансамблю Пульс, і сьогодні пропоную вам розігрітися у сучасному стилі разом зі мною. Доброго вечора, ми з України! Розпочинаємо наш розігрів з м'язів шиї. Повертаємо голову праворуч, вперед, ліворуч, 5, 6, 7. Тепер вниз носик, раз, два, нагору, 4, 5, 6, 7. Направо плече, раз, два, три, 4, 5, 6, 7. І коло вперед, праворуч, назад, ліворуч і в інший бік, 6, 7, 8. Далі працюють плечі, піднімаємо вгору, 2, 3, 4, 5, 6, 7. По черзі. Праве, ліве, 3, 4, 5, 6, 7. Затримкою нагору, 2, вниз, 4, 5, 6, 7, 8. І ще 2, 3, 4, 5, 6. Додаємо 3. Поворот корпуса, 3, 4, 5, 6. Виліз, 8. Ліворуч, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Працюють наші долоньки, 2, 3, 4, 5, 6, 7. По черзі. Праве, ліве, 3, 4, 5, 6, 7. Коло до себе, андидан, 2, 4. Від себе, андиор, 7, 8. Пропрацьовуємо лікті, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Через низ нагору, 2, від себе, 4, 5, 6, 7. І повністю всі руки задіяні, 3, 4, 5, 6, 7. Через низ, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Піднімаємо одну ручку, 2, і зробили замочок позаду, витягуємося долоньками одна до одної. Якщо дотягнулися долоньками, ставте подобайку під відео, змінюємо через другу позицію і лівою рукою тягнемося, 1, 2, 3, 4, ліву і враз позицію. Працюємо наглітно. Вперед, повернемося, 2, 3, лівою робимо вдох. І тепер до себе, 2, згорблюємося, 4, 5, 6, 7. Без зупинки по центру, 2, 3, 4. Одразу вперед, 6, 7. А тепер праворуч, раз, повернулись, ліворуч, 5, 6, 7. Без зупинки, в сторону, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Виконуємо коло тепер глибиною клітиною, раз, праворуч, 2, назад, ліворуч і в інший бік, 6, 7, приєднані, перейшли 8. Працює тазова частина, пелвіс, так? Хіплі, підняття тазової кісточки, 3, 4, 5, 6, 7. І без зупинки, раз, 2, 3, 4, 5, 6. По 2 рази виконуємо, раз, 2, в один бік, 4, 5, 6, 7. І ще, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Розігріваємо коліна, наступно, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І по черзі, направо, 4, наліво і 5, 6, 7, 8. Перша паралельна позиція, руки на талію, виконуємо реліве. Підйом на півпальці, 2, 3, 4. Нагадую, наші п'ятки у нас разом і втягнуті коліна, 2, 3, 4, 5, 6. По черзі. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тримаємо баланс, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Другу паралельну позицію, 8. Виконуємо нахил. Нахиляємося вперед, флотбек, 2, 3, 4. Нагадуємося нахил Раз, два. І поставили долоньки. 4. Стоїмо. 5, 6, 7. І roll up. Раз, два, три, 4, 5, 6. Руки вгору. Знову. Flat back. 2. Поставили долоньки. 4. Стоїмо. 5, 6, 7, 8. Розкручуємося. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Флетбек. Раз, два. Поставили долоньки. І тепер повземо. Вперед. 6. Увид. І поклали таз. Закинули голову. Намагаємось побачити свої п'ятки. 6, 7. Назад повертаємося. Раз, реліз. І 2. Рола. 5, 6, 7. Повторюємо. Флетбек. 2. Наступна наша частина боку – партер. Скорочуємо положення флекс, 2, положення колін, натягнемо, 5, 6, 7, по черзі, права, ліва, 3, 4, 5, 6, 7. Тепер перші пальчики, 2, стопа, 4, 5, 6, 7. І ще, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Піднімаємо в повітря, флекс, 2, поінт, 4, флекс, 2, 7. І опускаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ліва нога. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Скоротили. 1, 2. І в першу. 4. Флекс. Натягнули. Через низ. 1, 2. Перша позиція. 5, 6, 7. Другу сторону несемо. Малюємо коло. 2. Наступи. 4, 5, 6, 7. А тепер вийшли до себе. 2, 3, 4, 5, 6, 7. І приклеїлися. 1. У складку. 3, 4, 5, 6, 7. Ручки вгору, скоротили стопу. Зробили замочок і намагаємося одягнути на наш підйом. 3, 4, 5, 6, 7. І ще. 2, 3, 4. І приклеїлися. 5, 6, 7, 8. Руки в сторону, відкрили ноги нарізно. Виконуємо твіст, нахиляючись до ноги. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І ще. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Руки вгору. І нахиляємося до правої ноги. Вперед. До лівої. Піднялись. І вийшли. 5, 6, 7. Повільно вперед нахили. 1, 2, 3. Лягли. 4. Лежимо. 5, 6, 7. І підйом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. З'єднав 7, 8. Доброго вечора, ми з України.